І ще одне українське золото на юнацькій олімпіаді в Китаї. Його вітчизняній збірні приніс Павло Коростильов у кульовій стрільбі. У фінальній серії, де всі попередні бали знімають, 16-річний львів'янин захопив лідерство ще на початку сесії. У підсумку його чемпіонська сума склала 203,4 бали, що на 0,6 більше за світовий рекорд, який сам Павло і встановив цього року. У командному заліку ж це третя медаль України у Нанкіні. Напередодні золото юнацьких олімпійських ігор виборов плавець Михайло Романчук. А дзюдоїст Богдан Ядов здобув срібло.